Заповідникам «Кам'яна могила» та Мелітопольський краєзнавчий музей окупанти передали на облік музею в Криму. Про це Суспільному повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, з краєзнавчого музею росіяни вивезли всі коштовні експонати. Відомо, що всі наші музеї вони сьогодні підпорядкували як «Кам'яну могилу», так і краєзнавчий музей вони підпорядкували якомусь кримському музею. А слід зазначити, що всі кошторисні експонати вони також вивезли щонайменше до Криму, починаючи від скіфського золота, яке було досить нагальне ще навесні, коли вони його вивозили, потім щось повертали, але в кінцевій меті все вони вивезли. Така ж сама ситуація із кам'яною могилою. Не зрозуміло, для чого вони це роблять, звичайно ж, тому що ну, точно експонати камні з кам'яної могили вони не зможуть перевезти. Але факт залишається фактом, сьогодні де юре вони підпорядкували це безпосередньо нашому музею. Нагадаємо, Кам'яна могила – державний історико-археологічний музей-заповідник. Унікальна пам'ятка геології і археології світового значення. Розташована у Запорізькій області неподалік Мелітополя.